Цього року на розвиток медичної сфери Миколаєва з міського бюджету виділили 25 мільйонів гривень. Частина цих коштів спрямована на придбання нового медичного обладнання, а також на проведення капітальних ремонтів та реконструкцію медичних установ. Заступник Миколаївського міського голови Євген Шевченко та начальник управління охорони здоров'я міської ради Лариса Дергонова відвідали медичні заклади міста та перевірили стан виконання робіт. Ми об'їжджаємо всі лікарні заклади, осматриваємо, як йдуть підготовлені роботи і освоєння средств бюджету по укріпленню матеріально-технічної бази, дивимося, де ще потрібно якісь средства додати, де справляються в строки, де потрібно які роботи запланувати вже на наступний рік. До Дня міста в Миколаєві планують відкрити дві нові сімейні амбулаторії. Наразі завершують ремонтні роботи. Одна з них у Тернівці за адресою вулиця Герцена, 2. Це четверта сімейна амбулаторія 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги. Медичний заклад обслуговуватиме 13 тисяч людей. Тут провели роботи на суму майже 4 мільйони гривень. За ці кошти добудували другий поверх та зробили капітальний ремонт. Це дуже важливо для розвитку міста, для інфраструктури медичної, в першу чергу, тому що це удобно для жителів мікрорайонів. Якщо в Терновці не було такої амбулаторії, сьогодні вона тут є, яку можуть отримати будь-які якісні медичні послуги, починаючи від дитячих, від діток, і закінчуючи дорослими людьми, які можуть прийти і отримати всі послуги. Іншу сімейну амбулаторію номер 4 другого центру первинної медико-санітарної допомоги відкриють за адресою 11 Продольна, 45. Вона обслуговуватиме 13 тисяч людей. Тут зробили капітальний ремонт на суму більше 2 мільйонів гривень. Наразі ремонт готовий на 95%. В амбулаторії працювати буде фізіотерапевтичний кабінет, процедурний, дневний стаціонар, кабінет прививочний. Буде віддельно і для дітей, і віддельно для дорослих, щоб люди не переживали, що діти будуть разом з дорослими. Такого не буде. Віддельно у нас буде предусмотрено і процедурний, і прививочний, і дневний стаціонар для діток. Цього року з міського бюджету лікарні номер 4 виділили кошти на заміну вікон та обслуговування апаратів комп'ютерної томографії та МРТ. На останньому за 3 роки обстежили більше 12 тисяч людей. В цьому році нам, як ніколи, виділили додаткове фінансування, майже 1 200 000 гривень для обслуговування цього апарату. Ми закупили гелій на 350 тисяч, зробили капітальний ремонт на 450 тисяч, закупили до кінця року пленки на 250 тисяч і технічне обслуговування там більше 40 тисяч. На реконструкцію другої міської дитячої лікарні цього року виділили 400 тисяч гривень. За ці гроші ми зробили кришу, ми повністю промили отопительну систему, ми поставили розподілительний тепловий узел, і також у нас в планах і ремонт траси, і заміна окон. В міській лікарні номер 3 цього року з'явилися нові електричні пральні машини, прасувальний каток, сушильний барабан та інше обладнання. Ми з допомогою, опять же, бюджету і депутатських грошей приобрели холодильне обладнання, в столову приобрели автоклави для стерилізації хворих, дефібрилятори для реанімаційного відділення.